Якось у піст поїхав я з концертами до Чернігова, куди мене земляки багато і часто закликали. Там я мав винятковий успіх. Успіх не лише артистичний, але й національно свідомий. Успіх він там мав грандіозний. Увесь інтелігентський Чернігів супроводжував Лисенка через Десну на барках та човнах, бо повінь зруйнувала міст. Серед божественних створінь була одна таємнича брюнетка з темними, живими іскристими очима. На одному з прийомів у місцевих дворян ця таємнича брюнетка, страшенно хвилюючись, чогось чекала. Почувала, що з нею повинна відбутися якась переміна, і вона спостерігала за Лисенком через самовар. Лисенко того вечора грав багато, був у піднесеному настрої і в гурті познайомився з нею. Це була Ольга Липська, дочка відставного полковника родом з поляків, котрий оженився на одній з чернігівських дворянок. Оля прекрасно малювала і була дуже здібною до музики. Вона полонилася грою Лисенка. І батько Ольги запитав Миколу Віталійовича, чи не міг би він узяти її до себе в учениці. Лисенко відповів згодою. Але знайомих Липські у Києві не мали. І Лисенко запропонував поселитися Ользі у себе на квартирі, де він жив із старенькими батьками. У кінці квітня батько Ольги привіз її у Київ до Лисенка. Олю поселили в окремій великій кімнаті. Микола зайняв вітальню, що виходила скляними дверима на балкон, а звідти в чудесний садок. Вони дуже успішно займалися музикою. Ольга багато грала, потім вони гуляли, читали. 9 травня, у день Миколиних іменин, ранком вони зустрілися у вітальні. «Як же ви мене поздоровите?» – спитав Микола. Оля поздоровала і почервоніла. Микола дивився на неї закохано, потім не витримав, притис до себе, і вони злилися у довгому палкому поцілунку. Микола від збентеження поцілував Ользі руку, потім другу і швидко пішов до міста. А вона спаленіла і у сльозах залишилась біля трюмо. Дивилась на себе, намагаючись усвідомити, що трапилось. Йшлося до літніх вакацій. Олі пора було вертатися у Чернігів. Яка тяжка була розлука. Микола провів Ольгу на пароплав, і вони простилися, приховуючи сльози, і дали обіцянку у серпні зустрітися. А влітку того ж року із Петербурга приїздить дружина Миколи Лисенка, і вони ціле літо проводять на Полтавщині, завершуючи відпочинок спільним концертом у Кременчуку. А восени Ольга знову їде до Петербурга у консерваторію. Тієї ж осені Ольга Липська знову приїздить із Чернігова до Лисенка на іншу квартиру. Він винаймав це помешкання разом із сім'єю Старицьких. Тут Ольга Липська і Микола Лисенко починають жити у цивільному шлюбі. Микола Віталійович був старший за Ольгу на 20 років. Не просто було зрозуміти їхні стосунки навіть близьким друзям Миколи Віталійовича. Зважаючи на тодішні обставини, закоханим доводилося втаємничувати свої почуття. Минув рік. Влітку Микола Лисенко їде з хоровим товариством до Катеринослава з виступами, а Ольга Липська – до Петербурга начебто готуватися до вступу у консерваторію, а насправді народжувати дитину. Микола Віталійович весь час пише листи до Олі Липської. Дорогий мій щирий, незамінний друг Ольга Антонівна, трудно передати ту гіркоту, яку викликала в мене звістка про моральні страждання, які ви переносите на чужині. Чи ви не зрозуміли, чи не признали моїх почуттів чистих особисто до вас? Бачить совість моя чистоту моїх думок, і я чесно і правдиво вам і говорю, що між мною і О'Коннор поставлена умова – жити поки разом, але в той же час окремо, ні одна, ні інша сторона не зобов'язана один одному, окрім взаємної поваги та приязні. Ольга Липська, перебуваючи у Петербурзі, бере приватні уроки гри на фортепіано, все-таки сподіваючись вступити до консерваторії. Пологи мали бути в кінці літа. Не можна сказати, що Липська була зовсім самотня у Петербурзі. Адже ще до знайомства із Лисенком вона закінчила там жіночі лесгавтовські курси. У Ольги було безліч старих зв'язків. І, очевидно, завдяки таким знайомствам відбулася зустріч двох жінок. Хто був ініціатором цієї зустрічі, невідомо. Вони сходилися як на дуелі. Кожен наступний крок зробити було все важче.
Ольга Оконер відразу помітила вагітність Ольги Липської. Образа потужним шумом вдарила в голову, і вона ледь стримувала себе, щоб не розридатися. «Чи давно ви з Києва?» – спитала Оконер українською, незвичною для пітерського оточення мовою. «Як почуває себе Микола Віталійович?» «Вже другий місяць я тут. Листів відколи не отримувала давно», – відповіла Липська. «Ми з ним розсталися в Кременчуці 1,5 місяці тому, а зараз він в Катеринославі. Що ж, бувайте здорові», – попрощалася Оконер. Що відчували дві жінки після цієї зустрічі, можна лише здогадуватися. Незбутність материнства, образа на весь світ і на свого коханого в одної, невизначеність майбутнього, невтішність обставин і розпач у другої. Обидві ридали у чужому їм Петербурзі, а серпневий дощ додавав їм ще більшої туги. У кінці серпня Ольга Липська народила дівчинку. Пологи були важкими, тож дитина народилася слабкою, але Микола Віталійович дуже радів народженню дочки. Дівчинку назвали Катериною. Ольга Липська переїжджає з дитиною до Києва і оселяється в будинку окремо від Миколи. Очевидно, жіноча образа глибоко засіла у серці гордовитої польки. Ольго Антонівно, нащо ви хочете розмиру, розбратання зі мною? У чим стоїть діло? Я винуватий, поводячись так недобре, як мене тягла клята загора і жага. Але я винюся. Я не ідол, не звір. Не прощайте. Я хотів завтра з вами побалакать о 3 годині дня. Попробую. А чи й двері не замкнете перед носом? Ольга Антонівна прощає Миколу Віталійовича, і вони знову разом щасливі. Проте Микола Віталійович аж ніяк не прагнув розриву шлюбних стосунків із Ольгою Оконер. Він шукає способу усиновлення Катрусі через своїх батьків, щоб надати їй статусу дворянського походження. Ольга Оконер, закінчивши консерваторський курс і не маючи артистичного ангажементу, починає викладати спів в одній із київських приватних музичних шкіл. На Великдень 1879 року Ольга Оконер їде до Петербурга навідати сестру Марію Марковську. І там з нею стається тяжкий нервовий зрив, що вимагав тривалого лікування у санаторії. Микола Лисенко балансує між двома жінками. Очевидно, боячись повторного нервового зриву дружини, Микола Лисенко проводить з нею спільні концерти. У січні 1880 року він дає з Ольгою Оконер гучний концерт у Єлисаветграді у залі громадського зібрання. Публіка у захваті і вимагає повтору майже кожного номеру. Проте його все більше тягне до сімейного затишку, до дитини. Катрусеньку свою маленьку, кохану, щоранку витягаю з гаманця і вітаю, і цілую в очиці, в нозі, у голівку. Бодай серденько росло здорове та щасливе, а зроду від неї не зречуся. Серденько Катруся помирає в 1,5-річному віці. Микола Віталійович, приголомшений смертю своєї дочки, вимагає розриву шлюбу з Ольгою Оконер. Вона не погоджується. Ольга Липська проводить літо 80-го року у Старицьких у Карлівці. Народження другої дочки, знову названою Катериною, змушує Миколу Лисенка остаточно роз'їхатись з Ольгою Олександрівною Оконер. Олена Пчілка крадькома ніби зазначає: розійшлися, мов не знались. Яка тому причина? Причина, звичайно, була, але я сього торкатись не буду. Ми з Миколою Віталійовичем були великими приятелями, але ця тема була вилучена з наших розмов. З 80-го року Микола Лисенко та Ольга Липська живуть однією сім'єю. У них народжується ще 6 дітей – Катруся, Богдан, Галина, Остап, Мар'яна і Тарасик. Щоправда, Богдан помер від дитячої холери. І незважаючи на всілякі київські плітки про нову сім'ю Лисенків та категоричну відмову Ольги Оконер щодо розірвання шлюбу, Лисенки живуть дружньою і щасливою родиною. Ой, не шуми, У ці ж роки Микола Лисенко починає роботу над оперою «Тарас Бульба». Водночас збирає у Києві хор, складає нові власні пісні,
Видає пісні народні у перекладі для хору. Пише оперу «Утоплена» Наталка Полтавка. Наступне десятиліття, організувавши хор, Лисенко багато їздить Україною, щоб показати красу живої пісні. Навколо композитора концентрувалося українське музичне і культурне життя Києва. Він викладав також фортепіанну гру у Київському інституті шляхетних дівчат та в приватній музичній школі. З того, власне, і жив. На плечі Ольги Антонівни ліг увесь тягар клопотів за сім'ю та господарство. Мою ідею служіння батьківщині вона всією душею сприйняла і допомагала мені як ніхто. Я готовий думати, що вона зобов'язана цим своєму напівпольському походженню, де ідейність у жінці взагалі і свідомо національні ідеї особливо сильні. Долю Ольга Антонівна обрала для себе самостійно, свідомо згодившись з 16-річною дівчиною на вразливе становище позашлюбної дружини, сожительниці учителя музики Ніколая Віталійовича Лисенка. Мусила вона згодитися на те, що її позашлюбні діти ніколи не будуть вписані у поколінні дворянські розписи. Ольга Липська-Лисенкова мусила довгий час виборювати собі визнання і право голосу у колі чоловікових друзів і родичів. Мрії про власну музичну кар'єру потонули у клопотах за дітьми і в пелюшках. Лишилася відданою і непомітною для громадського ока помічницею Миколи Лисенка. Початок нового століття сім'я Лисенків зустрічала у піднесеному і радісному настрої. Микола Віталійович нарешті отримав дозвіл на відкриття власної музичної школи, а в сім'ї чекали на нового члена родини. Вже проміж себе і ім'ям нарекли – буде Тарасик. 25 лютого почалися пологи. Через декілька годин народився хлопчик. А ще через деякий час зупинилося серце Ольги Антонівни. Як умру я, мила, а ти будеш жива. 6 березня Микола Лисенко пише Ганні Барвінок. Мене й усю сім'ю мою поняла тяжка, нерозраяна біда. Ось 9 днів уже минуло, як моя люба, кохана жінка, народивши сина, зітнула духа в один мент, що не то порятунку дати, але й оком змигнути не було коли. І роди щасливо відбулись, і в той момент, коли дитина-хлопець уродився, і мати глянула на нього, тут одразу висловила: дурно мені. До неї і лікар, і повитуха, а вона вже мертва. Параліч серця, казав лікар. Ця втрата несподівана, незмислена. До того підкосила мене, що я ошалілий став. Зостався одинокий з 5 дітьми. Подружжя моє було душею сім'ї, душею моєю. З її надзвичайною енергією вона мені була, крім материнства, товаришем-помагачем у общеських справах, спочуваючи усім моїм замірам. Я просто збожеволілий від тієї втрати.